Всім привіт! Новий огляд покупок. І так, із АТБ ось такі французькі млинці з сиром заморожені. Без акції вони коштують 46,50. Далі, серветки паперові з малюнком 60 штук коштують 14,50. Так, ще АТБ. Капуста брокколі. Заморожена своя лінія. Коштувала по карті АТБ 46,17. Далі. Сухарі з родзинками. Своя лінія. Прошлий раз нам вони попались, як сказати, оцірівши вже. Надіюсь, такі ціни будуть. Далі. Вони коштували 25,56 карткою АТБ. Ось така ковбаса. М'ясна лавка тигриня 400 грамів. Вона з карткою АТБ 61 гривня 18 копійок. Паста сиркова ось така натуральна 44,27 з карткою АТБ. І ось таке масло молокія солодковишкове 180 грамів. Коштувало 47,90 по карті, цей чек 225,16. Далі із магазина Сільпо ось такий мікс салата мінус 50. Він обійшовся в 25 гривень. Далі, вітамінний пучок. Тут зелена цибуля, петрушка та кріп. Коштувала 39,99. Так, два банани. Банани коштували 23,94 за кілограм, 62 гривні 99 копійок. В АТБ зараз менше за кілограм. Так, далі. Молода картопля ось така із магазину Сільпо. Коштувала вона 30,93 за кілограм, 26,99. Молоко Галичина. Ось таке по акції ціна тижня 2,5% ультрапастеризоване. Коштувало 30,93. Далі 33,99. Далі Київ. Хліб, оксамитовий хліб, 26,99, 2 томата, 13,58 за кілограм, 70 гривень. І редиска, зараз покажу, редиска, пакетик, так, коштувала за кілограм 49,99, за пакетик 6,30. Ще в Сільпо ось таке манго. За штуку 29 гривень. 29,99. І ще ось такі шампіньйони. 300 грамів гриби. Коштували шампіньйони. Так, де їх ціна? Можна йти. Так, щось вони там... А, ні, шампіньйони це із магазина Фора. 42 гривні. Так, ще сир. Фори, ось такий Маздам 37,94, 279 за кілограм. Так, ще ось такий багет брали. Білий, він 10,90. І що ще? Ще по м'ясу. Ще ось такий фарш кулінарний. Асорті 138,81 за кілограм, 149,90. І куряче філе 107,19 за кілограм 154,90. Все, це був весь огляд покупок. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, до нових відео, всім пока!